А ми продовжуємо інформаційний вечір на Суспільному. В ефірі програма «Сьогодні головне». Вітаю. Для вас працює Вікторія Хамаза, переклад жестовою мовою Галина Абраменко. Наш телеканал продовжує виходити в ефір усупереч всім загрозам та інформаційній політиці. Про найважливіші події життя Черкащини та країни розповідаємо щодня. Зокрема, сьогодні говоримо про набір дітей до першого класу. Яка нині ситуація на Черкащині? Скільки шкіл готові відкрити двері? У якому форматі буде навчання? Про все це говоримо з директором Департаменту освіти та науки Черкаської обласної державної адміністрації Валерієм Данилевським та директоркою Черкаської гімназії номер 9 Іриною Топчій. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Отож, пані Ірино, почнемо з вас. У якому форматі нині відбувається прийом заявок для прошачків до вашої школи, до вашої гімназії, даруйте? Прийом заявок відбувається згідно з порядком прийому дітей в перші класи, визначеним Міністерством освіти і науки України. Так, як і раніше, батьки приходять до гімназії, не обов'язково для цього брати з собою дітей, пишуть заяву, приносять з собою копію свідоцтва про народження, документи, які підтверджують право першочергового зарахування в класи, і приймаємо ці заяви, збираємо кількість бажаючих. Хочу просто сказати, що на сьогоднішній день вже 153 учні написали заяву до Черкаської гімназії номер 9. Пане Валерію, яка ситуація з прийомом заявок в області? Чимось різниться вона з містом? Взагалі, як це відбувається там? Власне, в нашу року в перші класи від 10 до 11 тисяч першокласників. В цьому році по оперативних статистичних даних в нас біля 8 тисяч учнів виїхали і перебували за межами Черкаської області. Як правило, вони перебувають за кордоном. Але водночас на сьогоднішній день вже 4,5 тисячі переселенців учнів зараховані в навчальні заклади і здійснюють навчання в наших навчальних закладах. По тому, що ми на сьогодні бачимо, ті учні, які в нас, як правило, мешкають місцеві мешканці, вони майже всі подають заяви на вступ до першого класу на зарахування, і частина дітей учнів переселенців також подає заяви на зарахування. Тому ми сподіваємося, що набір в цьому році буде непоганий, і навіть ті діти, які в нас приїхали із інших міст і регіонів, Черкащина для них стане другим рідним домом, і ми будемо, я обіцяю, здатні надати прекрасну, гарну освіту. Пані Ірино, чи вже підраховували, скільки із потенційних першачків дітей, з евакуйованих дітей? Коли ми приймали заяви, десь чоловік 5 таких дітей, які хочуть прийти до нас. Це на сьогоднішній день. Звісно, що до вересня місяця зміниться ситуація і збільшиться кількість їх. Хоч з тих, хто в нас навчається дистанційно, вже певна кількість дітей мають бажання повернутися додому. А наша знімальна група напередодні навідалася до 9-ї гімназії, власне, поспілкувалася як з працівниками гімназіями, так і батьками черкаських першачків, так і евакуйованих дітей з областей, де йдуть військові дії. Прошу на екран. На подвір'ї гімназії зібралися батьки. Серед охочих подати документи і пані Олена. Каже, приїхала сюди із Сєвєродонецька. Я не знаю, повернемося ми туди чи ні, але діти повинні жити в Україні, вони повинні спілкуватися, вони повинні вчитися. І тому ми сюди прийшли і записуємося в школу. А у мене старша дочка вчиться тут в 3-му класі. Прийшли, записались і нас прийняли дуже добре. Учителя тут прекрасні, я слухаю, як вони на дистанційному навчанні навчаються. Заяву на зарахування доньки до школи пише черкащанка Юлія. Обрали, каже, клас паняночок. До цього ходили на підготовчі курси. У нас було кілька занять, у нас була українська мова, було читання і була англійська мова. Паняночки – це клас, який більш активний у більш культмасовій роботі, наприклад. Я прислухалася до думки моєї дитини, їй подобається дуже педагог, який буде вести паняночок. І плюс до того вона дуже любить співати, танцювати і брати участь в таких заходах. Вчителя та клас батьки можуть обрати відразу при подачі документів. Ця процедура займає декілька хвилин, розповідає заступниця директора з початкових класів Світлана Попова. Якщо дитина мешкає в нашому мікрорайоні, то батькам бажано принести копію паспорта, де вони прописані,
далі копія свідоцтва про народження і обидві довідки. Одна – профілактичний осмотр, а друга – обов'язково хоч одне-два щеплення. А якщо там всі щеплення, це вже взагалі добре. Переселенців ми всіх зараховуємо, вони тільки приходять, що в них є довідка, що вони переселенці. І все поки що. Ми от зараз просто так компактно більшість документів наберемо для того, щоб визначити, скільки все-таки буде класів, визначити з вчителями, які будуть працювати. Міністерство освіти наполягає на тому, що ми повинні набирати стільки класів, тобто немає того обмеження, як було раніше, і набирати стільки класів, скільки буде бажаючих. Набирати дітей до першого класу готові. Готові 35 шкіл Черкас, каже заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Набір до першого класу розпочати із 18 квітня. Він буде тривати до 1 червня, але в умовах воєнного часу він може бути продовженим до 1 вересня. Що стосується дітей-переселенців, які будуть іти відповідно до першого класу в місті Черкаси, і зрозуміло, що дехто приїхав без відповідних документів, значить, наші органи всіляко будуть сприяти тому, аби внутрішньопереміщені особи могли отримати дублікат свідоцтва про народження, і відповідні наші медичні заклади будуть всіляко сприяти для того, аби отримати всі відповідні довідки. Зараз у місті навчається 722 особи внутрішнього переміщення, які доєдналися до освітнього процесу в місті Черкас. От, як бачимо, в принципі, ситуація позитивна тенденція спостерігається, правильно? Чи маєте підрахунки, пане Валерію, скільки загалом шкіл області готові цьогоріч прийняти першачків саме? А власне, у нас, враховуючи з тими, які школи, які мають першачкову школу, це майже 500 навчальних закладів, 496. Фактично, всі вони, окрім Поланського ліцею, який зруйнований на сьогоднішній день, в результаті розвиту боєприпасів, які там от військова частина були вибухи, всі на сьогодні готові прийняти дітей. Тому ми процес розпочали, заяви приймаємо до першого класу в рамках нової української школи. Готуємося. Сподіваємося, що ми його почнемо очно, в звичному режимі, з усіма святковими заходами, які раніше були дещо скасовані, обмежені в зв'язку з ковідом. Після нашої перемоги будемо святкувати і вчитись так, як слід. Чи є школи, які не будуть приймати дітей з евакуйованих дітей з областей, де йдуть військові дії? Власне, бачите, на сьогоднішній день діє положення про зарахування, відрахування дітей, затверджене наказом міністерства. І наразі міністерство в нього зміни не вносило. І в цьому положенні є певний принцип, за яким мають зараховуватись діти. Не змінився і принцип прописки, і інше. Але в нас з нашими колегами, от пані Ірина не дасть обманути, в нас є правило. Ми вже багато-багато років діємо, в першу чергу, в інтересах дітей. Тому якщо є діти, і вони хочуть бути зарахованими, і їхні батьки наполягають, що саме в той навчальний заклад, якщо фізично є місце і заклад може організувати набір і прийом, ми цих дітей будемо зараховувати. Якщо вже фізично от нема площ, нема можливості, орган управління освітою місцевою прийме рішення і запропонує батькам будь-який інший зручний для них варіант навчання дітей. Угу. Тобто система така гнучка. Все абсолютно в інтересах дитини, правильно? Так, так. Пані Ірино, от вже на практиці ваша школа прийняла евакуйованих дітей. Що кажуть батьки, що кажуть діти, власне, чи відрізняється сама система навчання по подачі матеріалу, чи в принципі ні? От, що, яка реакція от батьків дітей? Ну, наші діти, які в нас навчаються, до речі, в місті, мабуть, найбільша кількість таких дітей, 78 на сьогоднішній день. Саме в 9-й гімназії, так? Саме в 9-й гімназії, так. Бо частина, я вже сказала, вже повернулась такі, як міста Чернігів, Сумську область, там дехто вже повернувся додому, де була можливість. А інші навчаються в нас. Дітям дуже подобається наша система модульна. Дітям дуже подобається те, що вчителі проводять багато часу з ними на зв'язку, практично повний день. Дітям дуже подобається відношення. Ну, в більшості так, я моніторю цю ситуацію, спілкуюсь з батьками, з дітьми. Тобто повноцінний освітній процес ми маємо можливість надати. Я вважаю, що діти не постраждають від недоліку освіти, саме навчаючись дистанційно, ті, які до нас приєднались. Дуже важливо, що от певна частина дітей проживає в одному з санаторіїв міста Черкаси. Там обладнали для них комп'ютерний клас, є можливість
можливість дистанційної, повноцінної освіти. Тобто просто звідти з санаторію діти так само відвідують онлайн-уроки, так? Так. Пане Валерію, яка ситуація в області? Що кажуть? От які відгуки також батьків, дітей? Чи різниця освіта Черкащини, ну, точніше, формат подачі від наявних в інших областях? Власне, бачите, ми вже кілька років живемо в умовах пандемії, і тому такі процеси налагоджені майже по всій Україні. Але хочу відмітити, що наша освіта, вона вигідно відрізняється від інших регіонів тим, що в нас вже, по-перше, багато років реалізується програма інноваційної школи Черкащини, до речі, 9-та гімназія, активний учасник цієї програми. І паралельно ми реалізуємо програму STEM-освіти. В цілому в області і в багатьох навчальних закладах і навіть не є інноваційними. Тому в нас технічний рівень забезпечення і програмного забезпечення, і технічного, і методичного інколи на голову краще, ніж в наших сусідів, в сусідніх областях. Тому наші педагогічні працівники мають можливість давати знання на дуже високому рівні, причому в інноваційному такому середовищі з інноваційним підходом. Це класні уроки, класні завдання, процеси. Взагалі від нього отримують задоволення не тільки педагогічні працівники, а й діти. І я сподіваюся, що ми будемо успішно продовжувати означені і експериментальні програми, і обласні програми. І тому і учитися в черкаських або в школах Черкащини буде одне задоволення. Ось режисери мені підказують, що маємо інформацію, як цей процес відбувається в інших областях. Зокрема, у Луцькій територіальній громаді також почали прийом документів на вступ дитини до першого класу. Набір відкрили у 37 школах. Документи батьки можуть подати як онлайн, так і офлайн безпосередньо в школі. Як це відбувається, маємо сюжет від колег із Луцька. Юлія Корець заповнює заяву на прийом доньки Аліси до першої школи Луцька. Каже, хочуть, аби дитина навчалася саме в цьому закладі. Я тут колись проходила практику, мені тут сподобалося. І нам тут недалеко, ну як недалеко, ми живемо в Зміїнці, але ми хочемо сюди, в цю школу. Нам зручно, бо ми тут недалеко працюємо, і нам зручніше, що близько до роботи. Каже, вже букви знаємо, так? Знаєш букви і цифри знаєш? Да. Англійську теж вчили, так? Да. Процедура подачі документів займає до 10 хвилин, говорить працівниця школи Марія Медляк. Медичну довідку, якщо я зразу подаю зразу, а якщо можна, можна пізніше, і дуже швидко, буквально за декілька хвилин. Багато вже заяв ви за сьогодні отримали? Ну, порахував 17 заяв. Зі слів директора першої спеціалізованої школи Луцька Андрія Киці, на новий навчальний рік планують зарахувати 4 перших класи, це 120 дітей. Якщо документ є, заява, копія свідоцтва про народження, підтверджено місце проживання, але поки що немає медичних документів, ми пишемо рекомендований до зарахування. Тобто, як тільки він підносить медичні документи, де лікарі дозволяють дитині навчатися у школі, ми тоді зараховуємо зразу. В першу чергу ми зараховуємо всіх тих, хто проживає в межах мікрорайону. Далі ми зараховуємо дітей, вчителів. І тих братики, сестрички, чиїх навчальниця на школі. А далі, при наявності вільних місць, ми можемо зараховувати усіх. Сьогодні стартував набір першокласників до 37 шкіл Луцької територіальної громади. Телефоном розповів керівник міського департаменту освіти Віталій Бондар. Попереднього року ми набрали 3300 орієнтовно. Зрозуміло, цей рік може мати певні корективи, зрозумілих причин. Сьогодні розпочали прийом документів в офлайн і онлайн режимі. У нас немає обмежень по кількості закладів освіти подачі документів та й від будь-яких осіб. Керівник Ковельського міського відділу освіти Віктор Бичковський розповів, на території громади першокласників набирають до 21 школи з 1 лютого. Ми десь так плануємо в межах до 1000. Тобто це дітки, я знаю, що по окремих школах вже такий процес досить суттєво йде, тому що вже сформовані великі школи і по 3, і по 4 класи. Є сьогодні частинка, бачите, батьків, які поїхали за кордоном, де теж є маленькі дітки, бо я таку інформацію теж маю. Це вже право кожного. Можна навіть на вайбер кинути керівнику там. Тобто це будь-які засоби для спілкування, вони сьогодні придатні для того, щоб ми мали можливість діток записати. Ну, все інше буде пізніше, коли вже відповідно будемо думати про початок навчального року. Прийом документів до першого класу на Волині триватиме до 31 травня.
Отож, така ситуація у Луцькій територіальній громаді. Там теж стартував прийом до першого класу. Власне, дітей готові прийняти у 37 школах. Ми ж повернемося до прийому на Черкащині, першачки. Власне, давайте повернемося до прийому документів. По пакету документів пройдемося. Зокрема, чи різниця пакет документів, знову ж таки повторимо, який потрібен для черкащан і який потрібен для дітей, евакуйованих з областей, де йдуть бойові дії? Запропонуємо. Давайте, пані Ірина, вона практично це робить. В принципі, порівняно з мирним часом, пакет документів не змінився. Для того, щоб вступити до першого класу, треба копію свідоцтва про народження і дві довідки – медично-профілактичного огляду і довідку про щеплення. Наші медичні установи знають про те, що в цей час якраз ці довідки будуть потрібні. І треба віддати належне, що от в цьому році дуже так спрацювали медики, що майже не виникає таких питань, що довідки ще не готові. Ну, тобто, поодинокі питання, принаймні в нашій гімназії, про те, що довідка буде найближчим часом. А так, вони завчасно провели огляди, вони підготували довідки, довідки про щеплення, і ось весь цей пакет, який батьки здають. Діти, які приїхали до нас, не всі мають такі документи, і ми від них просто беремо заяву батьків і довідочку про те, що вони належать до цієї категорії. Ну, вже потім ми будемо з 1 вересня з'ясовувати питання щеплення. Бо згідно з законом про захист від інфекційних хвороб, ми не маємо права приймати на денну форму навчання дітей, які не мають щеплення. Тобто таким дітям ми пропонуємо домашнє навчання, дистанційне, там, ну, можливо, екстернат, ну, тобто те, що вибирають батьки. І ось це так само, як і раніше, є така невеличка проблема, з якою ми повинні працювати. Тому що деякі батьки за своїми переконаннями вважають, що не повинні вони робити щеплення дітям, і тоді, коли такі приходять батьки, то ми їм не можемо запропонувати навчання в нашому закладі дітей в наденній формі надання освіти. То тоді вже індивідуально вирішуємо питання форми освіти, яку вони виберуть для своєї дитини. От, в принципі, так. Тобто, в принципі, тільки відсутність щеплень, так, тільки так, це може зупинити. Так. Там на знову ж таки, ми не маємо права відмовити в зарахуванні в школу, а просто денну форму навчання такій дитині ми не можемо пропонувати. Можу лише додати, що, ну, на жаль, в багатьох переселенців є втрачені документи, є втрачені свідоцтва про народження. І, власне, як каже Вікторна, ми зараховуємо, але в процесі навчання будуть відновлюватися документи. Вони навіть сьогодні вже можуть звернутися в відповідні інституції державні, наприклад, Службу у справах дітей. Є певні електронні реєстри. Ці документи будуть відновлені, і це не є перешкодою, що ці діти будуть зараховані. Угу. Прийом заявок до першого класу триває до 1 вересня, так? Правильно? До 1 червня, у положенні. Але, опять же, як ми вже говорили, ми з колегами так домовилися, що ми діємо виключно в інтересах дітей, і ми чітко усвідомлюємо, що сьогодні ситуація така. Завтра вона може змінитися, і діти можуть прибувати на Черкащину протягом літнього періоду часу. І зрозуміло, що вони мають право і обов'язок здійснювати освітній процес. І ми будемо зараховувати цих дітей до 1 вересня, а якщо потрібно буде, і впродовж навчального року. Діти мають вчитися. Це вже проблеми, скажімо, нас, дорослих, допомогти, сприяти їм, щоб вони отримали якісну освіту. Тобто, ну, а якщо взагалі, от, взагалі в звичайній ситуації, то ми 1 червня даємо наказ про зарахування всіх дітей, які подали документи, в заклад освіти. А вже потім на 1 вересня ми їх ділимо по класах і ще один наказ, який зараховує дітей до того чи іншого класу. Угу. Стосовно навантаження, ось коли діти повернуться вже за парти, фізично за парти, чи взагалі вистачає нашим школам потужностей прийняти таке, ну, додаткове навантаження? І яким буде навантаження на вчителів, чи не буде браку кадрів? Пані Ірино, давайте з вас почнемо. Ну, справа в тому, що, по-перше, певна кількість наших дітей
виїхали на сьогоднішній день. Нам дуже важко ще остаточно визначитись, тому що ми не в повній мірі знаємо інформацію, які діти повернуться на 1 вересня. По-друге, наші школи не перевантажені всі масово, тому, якщо так брати в цілому, мені здається, що місця для навчання всіх дітей вистачить. Крім того, вчителі наші теж на сьогоднішній день працюють за своїм навантаженням, і ми маємо можливість доєднати до когорти освітян дуже професійних, дуже фахових людей, які приїхали до нас. От в 9-й гімназії двоє таких вчителів, ми взяли їх на роботу. Це дійсно люди, які дуже професійно знають свою справу, виконують роботу. Тож, от десь так воно буде, я думаю, що якихось таких радикальних сплесків не буде. Пане Валерію, маєте ще додати? Так, власне, на сьогоднішній день кількість місць в загальноосвітніх закладах нашої області приблизно вдвічі більше, чим там навчається дітей. Тому, дійсно, можливо, поодинокі випадки, як виключні такі, коли навчальний заклад матиме скільки дітей, що він просто не може вмістити. Це просто поодинокі. А взагалі по області місць достатньо, ми можемо всіх зарахувати, всіх прийняти, навіть вдвічі більше, чим є на сьогоднішній день. Щодо педагогічних працівників, хочу підтримати слова Ірини Вікторівни. На сьогоднішній день дійсно частина наших педагогічних працівників виїхала і вони знаходяться за межами України, але вони мають право здійснювати освітню діяльність, вчити. Ті, хто звільнився, і такі, що звільнилися люди, в них різні обставини. В нас на сьогодні ми маємо десятки звернень педагогічних працівників з числа переміщених осіб, які також мають і вищі категорії, і це фахові вчителі, які хочуть продовжувати свою діяльність освітню. І ми по можливості допомагаємо їм, щоб вони працевлаштувалися в наших школах. І, власне, на сьогодні браку педагогічних кадрів у нас немає. А ось знаю, що в Ужгороді відкрили курси на базі однієї з шкіл для вдосконалення української мови. До них вже долучилося 120 людей. Що це за курси, хто їх проводить та для чого, прошу на екран. Ужгородська школа номер 2. Тут двічі на тиждень, у понеділок та середу, проходять курси з вивчення української мови. Навчає української Анна Балега. У неї учні віком від 50 років. В групі 10 чоловік, 10 людей займаються. Це всі тимчасово переміщені особи з різних куточків. Спілкуємося, розмовляємо і, крім того, вчимося самі вчитися. Яким чином? Тобто освоїли деякі такі застосунки, де можна вчити самостійно українську мову. Скільки триватиме цей курс, я не можу, тому що ви самі розумієте, що люди прагнуть додому. І в кого виходить, в кого є така можливість, вони збираються додому. 59-річна Тетяна Мельниченко приїхала з Дніпра 5 березня. Жінка вирішила долучитися до курсів з вивчення української мови. Я вивчалася в Радянському Союзі, і тому що українську мову принижували, а зараз треба її знати, просто треба. Мову розумію і розуміла. Спілкуватись мені дуже тяжко. Я вже легше знаходжу слова. Я вже знаходжу, що сказати. Дуже сподобається і дуже це потрібно. І не треба нам, щоб нас Путін соотечественниками вважав. Мова – це потрібно знати. Курси запрацювали 2 тижні тому. Залучили до них 11 вчителів. Проводять уроки також дистанційно. Заняття триває годину. Центр професійного розвитку педагогічних працівників Ужгорода разом з управлінням освіти міської ради зініціювали саме цей проєкт, який називається «Навчаємось українською разом». Під час реєстрації ми своєю командою ділили групи відповідно до їхніх запитів. На сьогодні ми маємо 4 групи офлайн і 7 груп онлайн. Наразі до курсів долучилися 120 людей. За словами Ірини Деньків, більшість – це тимчасово вимушені переселенці. Долучаються до занять іноземці. Заходили.
Ото щойно ми дивилися сюжет з Ужгорода, там організували курси з вдосконалення української мови, і до них вже доєдналися 120 людей. Власне, чи планують організовувати такі курси на Черкащині? Бачите, хочу сказати, що Черкащина дуже часто виступає ініціатором дуже багатьох таких цікавих проєктів і започаткувань. В нас цей напрямок роботи, він базується в кількох буквально спрямуваннях. Перше – це те, що буквально ще з березня місяця на Черкащині діють курси, навіть такі заняття, додаткові заняття з української мови для дітей, в тому числі, в першому числі, мабуть, для дітей-переселенців, які хочуть покращити якість знань з української мови. Ті, які, можливо, в майбутньому десь планують здавати ЗНО, в цьому році, звісно, його не буде, але на наступних роках воно відновиться і хочуть покращити знання. В нас ці заняття ведуть педагогічні працівники, зокрема, заслужений вчитель України Катерина Молодик. І разом із працівниками-методистами обласного інституту післядипломної освіти також вони проходять двічі на тиждень, і там понад 600 дітей здобувають знання. Паралельно ми зголосилися, і наша область виступила ініціатором. Педагогічні працівники мають щороку проходити курси підвищення кваліфікації. І, на жаль, в багатьох областях, які сьогодні в зоні активних бойових дій, педагогічні працівники не мають можливості. І в нас понад 500 уже педагогічних працівників пройшло курси підвищення кваліфікації безкоштовно на базі нашого інституту післядипломної освіти. І ми буквально з наступного понеділка опять стартуємо, і вже понад 300 ще записалося. Ну і паралельно, звісно, ми розуміємо чітко, що зараз дуже багато людей, які перемістилися, вони змушені були переміститися, а багато хто з них планує продовжити, можливо, свою кар'єру там, на державній службі або на якійсь керівній посаді. І законодавство вимагає обов'язкове знання української мови, наявності сертифіката про вільне володіння. Тому ми також виступили з ініціативою, особливо в великих містах, де велике скупчення цих людей, про те, щоб педагогічні працівники започаткували на базі навчальних закладів, шкіл, фахові передвищі, професійно-технічні, на базі будь-яких навчальних закладів, де є фахові фахівці з української мови, щоб вони на волонтерських засадах проводили з ними заняття. І цей процес наразі в області започатковується. У нас вже є попередня інформація, що такі от, розпочинають роботу такі курси. Сказати про обсяги поки що я ще не можу, але ми також плануємо працювати з цими людьми, хто хоче на гарному рівні володіти державною мовою. То в цьому напрямку ми працюємо, правильно? І маємо ще буквально хвилину, тож повертаємося до першачків, до прийому їх. На Черкащині, пані Ірино, давайте підсумуємо, що потрібно мати з собою батькам першачків на момент подачі документів, який пакет? З собою батькам на момент подачі документів треба мати копію свідоцтва про народження і дві медичні довідки. Одна про профілактичний огляд, друга довідочка про щеплення, форми 086. Гарний настрій, довіру до вчителів, яким вони віддають своїх дітей. І взагалі, мабуть, ще ніколи в житті мені не хотілося, щоб 1 вересня було в такому офлайн-форматі, щоб ми побачили очі цих дітей, вживу зустрілись з ними. А це можливо тільки тоді, коли буде мир. Така ж ситуація і в області? Абсолютно. Ми віримо в нашу перемогу. Ми раді будемо бачити в наших навчальних закладах якомога більше дітей. І я абсолютно переконаний, що черкаські педагоги, вони є найкращі, і знання вони дають найкраще. Тому запрошуємо навчальні заклади для здобуття знань. Отож, друзі, це все, що дозволяє нам ефірний час станом на зараз. Власне, ми говорили про прийом першачків до черкаських шкіл і шкіл області. Власне, як це відбувалося, ви щойно почули, тож не зволікайте. Наші освітяни діють тільки в інтересах дітей. Я ж з вами прощаюся, бережіть себе і рідних, і пам'ятайте, перемога неодмінно буде за нами.